Фестиваль «Червене вино» є традиційним на Закарпатті, який з 1996 року проходить у місті Мукачеві. Винороби з усієї області презентують свої найкращі напої. Деякі з них не вперше брали участь у фестивалі. Я думаю, що ви по грамотах можете бачити, що не вперше. Тобто грамоти і дипломи надаються не за один рік. Є також бронза в мене, є серебро за деякі вина. Вина всі власного виробництва, але виноград я закупляю. Найбільше люди питаються за сухі вина. Дуже класні в мене є от Sauvignon Blanc, Bianco і Cabernet сухих вин. Традиційно кожен рік участь приймаю в червеному вину. Традиційно більш полюбляють напівсолодкі, але і більшість продає сухі вина. Тут пригощають глінтвейном, сухими та солодкими винами. Напій обирають залежно від смаку та вподобань. Винороби розповідають, що останні роки популярністю користуються сухі вина. Дивлячись від, сухі будуть дешевше, так напівсолодке, від 100 до 150 гривень. Отак. Цінова політика різна. Пляшку вина можна придбати від 100 до 150 гривень, а склянка глінтвейну коштує від 30 до 50 гривень. Цінова політика 100 до 150 гривень, в основному вина по 120 гривень. Люди приїжджають з цілої України, аби спробувати справжнього закарпатського вина. Розповідають, що це вже стало традиційною поїздкою. Вона атмосфера, тобто люди ввічливі, приємні і найкраще вино в Україні, навіть в Європі. Не вперше на світі вино. І в мене група підтримки є, теж, яка не перший раз тут. Нам дуже подобається. Що найбільше? Атмосфера. Присутність цих домашніх страв, я маю на увазі вина, напої в тому числі, але сама атмосфера – це щось таке особливе. Вперше на святі вино. Найбільше, мабуть, подобається та обстановка, що ми хоч в такий час, у цей карантинний, можемо трошки розслабитися. Які вина ви розслабили? Вже всі сорти глінтвейну покуштували, Бограч дуже смачний. Ми пробуємо вино, сорти вино всі подобаються поки. Погода нам трошки не подобається. Мало людей, але в загальному все гарно. Крім благородних напоїв, на фестивалі можна скуштувати закарпатський Бограч, шашлик та смажену картоплю. Гості фестивалю ласують стравами залюбки. М'яса, ковбаски, там гурка, Бограч, гуляш. Ушка. Найбільше це шашлик. Культ шашлика ще ніхто не відміняв, і дійсно це якби таке, що більше всього. Відвідати червене вино потрібно кожному, кажуть як винороби, так і гості фестивалю. Адже саме такі заходи об'єднують закарпатців та українців за дегустацією благородного червоного напою. А заходи такого типу є дуже атмосферні та душевні. Варто. Варто, тому що це наше, як кажуть, укровіще. Батьки наш зароджувалися з вином, працюємо. А людям це корисно, це емоції, це набиратися позитива, і смакувати наше вино. Фестиваль вина треба відвідати в першу чергу, тому що це конкретна культура Закарпаття. Це така дуже, яка уходить у давнину. Де, як не у нас на Закарпатті, треба робити такий фестиваль. Фестиваль щороку збирає сотні учасників та стає гарним завершенням циклу зимових свят.